прагнення творити добро переборює байдужість. З таким переконанням вже третій рік поспіль працює в Вінниці міжнародний фонд Наталії Потопаєвої. Не сторонні чужих проблем, його представники намагаються власними силами додати світлих кольорів в життя людей, які цього потребують найбільше. Волонтери відвідують проблемні сім'ї, інтернати і клініки. Представники фонду Потопаєвої – часті гості і в обласній дитячій лікарні. Цього разу недужих дітлахів пацієнтів онкогематологічного відділення вони розважали веселою виставою з глибоким змістом. Казкові герої переконували малечу – ти особливий і повинен бути щасливим. Каждый человек, он особенный. И, конечно, очень важно, чтобы детки в таком возрасте, они это принимали. Чтобы они понимали, что каждый из них, он создан прекрасным, красивым, и он создан для счастья. Це діти особливої категорії, тому що вони хоча маленькі, але вони дуже швидко дорослішують і вони розуміють свої проблеми, тому такі подібні заходи дійсно дають їм віру на те, що можливо одужання, на те, що можливо завтра буде краще, ніж сьогодні. Навіть у столиці оцінили роботи Вінницького представництва фонду імені Потопаєвої. У 2011-му присудили перемогу в одній з номінацій національного конкурсу «Благодійник року». Доброчинністю займатись неважко, запевняє керівник представництва Дмитро Костирко. Його однодумців до цього штовхає внутрішній поклик, співчуття і прагнення зробити добрішим навколишній світ. Чтобы заниматься благотворительностью, не нужно много денег, не нужно много времени, нужно просто желание. То есть каждый может поучаствовать, найти себе какой-то проект и в этом поучаствовать. Просто знаете, в чем ценность благотворительности? В том, что общество и каждый человек, он должен взять ответственность за те проблемы, которые его окружают. На 2012 рік Міжнародний доброчинний фонд готує чимало проєктів. Більшість з них спрямовані на просвітницьку роботу та матеріальну підтримку дітлахів з кризових сімей, а також їхню соціальну реабілітацію.